13:55 – центр міста. Дніпрян сколихнув гучний звук сирени. Більшість знають, для чого вмикають сигнал тривоги. Однак, що робити у випадку реальної тривоги, відомо не всім. Ну, це, мабуть, тренувальні якісь заняття, або якісь тренувальні, предупредительні. Знайомити всіх нас, щоб ми були готові до всього в цій житті. Гражданська оборона, тобто, потрібно в це час включити радіо, або телевізію, або якийсь інший істочник інформації і, відповідно, діяти по указанням. Ну, спуститися в убежище, якщо це дійсно буде реальна загроза. Бігати кудись. Какое-то бомбоубежище, не знаю. Ну, я бы в первую очередь посмотрела в интернете, что происходит. Ну, мне кажется, в интернете можно найти самые оперативные новости. А так, насколько я знаю, такая сирена предупреждает о радиоактивной опасности. Ну, как минимум, зайти в здание, я так думаю. Нужно открывать новости, смотреть, действительно ли эта тревога является, ну, как это сказать, настоящей, не знаю. Стоит ли беспокоиться? Или, ну, проверяют, работает ли она. Потому что они же иногда включают, проверяют. Дніпропетровщина – це найбільш техногенно навантажений регіон України, кажуть в управлінні цивільного захисту. Тому своєчасне оповіщення населення має неабияке значення. Якщо ви почули сигнал тривоги, вмикайте радіо або телебачення. Якщо ви почули інформацію, там буде сказано порядок, що трапилось, в першу чергу за все, на території міста, району або всієї області, і порядок дій у цьому випадку. Тобто, що необхідно буде зробити громадянам, для того, щоб убезпечити своє життя і здоров'я своїх близьких і не потрапити в можливу надзвичайну ситуацію, яка може трапитись на території області. Такі сирени 4 рази на рік. Для того, щоб перевірити стан голосового і мовного оповіщення і при необхідності вчасно полагодити несправності. Яна Степаненко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».